Привіт усім нашим ТВ-глядачам. Сьогодні будемо продовжувати з вами говорити про цікаві факти, які є навколо нас, взагалі, що відбувається у світі і про все те, що знаходиться поруч з нами. Привіт всім наші маленькі глядачі. Да, і от, знаєш, хотів тобі одразу запитати, ти знаєш, що таке мухомор? Це гриб. Гриб, да, і що не дуже добрий гриб насправді, тому його взагалі краще навіть руками не чіпати, тому що він трохи отруйний. Знаєш таку інформацію? Так. От, і насправді, якщо казати за мухомори, то це рід грибів родини мухоморових. Він навіть не один існує, а їх дуже багато, і в них є певна родина своя. Українська назва, а також назва в багатьох мовах, походять від відомого з давнини застосування настоїв цих грибів як інсектицидів. Це хімічні препарати для захисту рослин від шкідливих комах. Спочатку ця назва стосувалася тільки мухомора червоного, а пізніше була поширена на весь рід. Ти б міг собі уявити, що от звикли, да, казати, що вони начебто отруйні, ці гриби, їх взагалі не можна навіть чіпати. А виявляється, що от науковці знайшли їм застосування, і рослини, коли їх починають там от усілякі, знаєш, тварини налітати на них, їсти там, я не знаю, чи шкодити навпаки їм. І виявляється, якщо зробити певну таку настоянку, обробити рослину, то до неї взагалі ніхто не підійде, рослина буде рости. Не знаю, як це... Отак, ну, виявляється, дійсно, є таке застосування цього гриба, тому що, уяви собі, росте собі поганка, і ніхто її не трогає, да, не чіпає. Але люди все одно розумні знайшли застосування навіть отаким поганкам. І більшість мухоморів, до речі, не їстівні, це запам'ятайте обов'язково, або сильно отруйні та небезпечні, тому що є навіть смертельно отруйні види, які іноді плутають з їставними грибами. Загальновідомий мухомор червоний, крім середньої токсичності, має також галюциногенну дію, тобто дуже небезпечні гриби, які варто пам'ятати, як виглядають і ні в якому разі взагалі не вживати. Тому просто зараз пропонуємо вам переглянути сюжет про мухомора. Привіт, малята! Сьогодні із задоволенням поділюся з вами цікавинками про мухомор. Ви, мабуть, знаєте, що це дуже отруйна рослина. Отрута цього грибочка, а саме сік, дуже небезпечна для життя людей і навіть найменших комашок. То його взагалі краще не чіпати руками. Через те, що мухомор не можна покласти до свого кошика, люди часто просто затоптують цю рослину, навіть не замислюючись над тим, що вона потрібна лісовим жителям. Наприклад, деякі тварини завдяки мухомору лікуються від паразитів, а лосі та олені від хвороб шлунка. Отже, знищуючи мухомори, горе-грибники шкодять лісу та його мешканцям. Ось і все сьогодні. До наступних зустрічей. Бувайте! Виявляється, отака от користь навіть є від мухоморів, але ви пам'ятаєте, що брати їх навіть в руки не можна людині, будь-якій людині. Ну і далі будемо переходити від грибів і казати за котиків. І сьогодні наша увага пала чомусь на корніш рекса. Знаєш, от начебто, да, рекс, здається, рекс, таке прізвисько, от як собаку, кличеш рекс, рекс, іди сюди. А виявляється, так називається порода, яка має назву корніш рекса. Взагалі, знаєш щось про неї, про цю породу? Я знаю, що... Її вважають за, мабуть, найкрасивішу кішку, що ці коти найкрасивішими вважаються тільки чорні, що ця порода з'явилася у Чехії у 20 столітті, та вони мають манери аристократів, але це дуже милі та добрі створіння. Отакі виявляються котики з характером. Насправді, якщо звернутися до науковців, то вони кажуть, що у них шерсть коротка, тонка, відносно густа, дуже м'яка, шовковиста, без, знаєте, такого якогось сивого волосся. Тобто, насправді, вони дуже-дуже гарні коти. Являють собою тугі однакові хвилі, прилеглі до тіла. Шерсть на підбородді, грудях і животі коротша трохи. Тому, дійсно, виглядають вони дуже і дуже гарно, ці коти. І більше того, що кажуть ще науковці, що порода кішок походить від короткошерстних котиків у результаті природньої мутації. Начебто сказали вам усе, що хотіли, складну таку інформацію про те, що нам кажуть науковці. Науковці взагалі люди складні, як на мене, розповідають такі, знаєш, якісь складні подробиці, що починаєш думати потім і взагалі. І забуваєш, що взагалі хотів сказати комусь. Тому пропоную просто зараз переглянути сюжет про цього котика. –
Струнке витончене тіло, кучерява м'яка і шовковиста шерсть, немов у плюшевої іграшки – все це дозволило котикам породи Корніш Рекс швидко завоювати популярність. Ці тваринки жваві, веселі та дуже енергійні. Вони будуть все сприймати як гру. А ще через свою допитливість в будинку не буде шафи, стільчика або навіть столу, на якому не побуває ваш улюбленець. Корніш Рекси дуже спостережливі. Вони легко запам'ятовують щоденні роботи господаря і часто пропонують свою допомогу. Але і відпочити чотирилапі не проти, особливо в теплому містечку, наприклад, на колінах. Улюбленці цієї породи обожнюють поласувати смачненьким, через що частенько набирають зайву вагу. Тому запам'ятайте, якщо колись вам потрапить до рук чи під ваше керівництво такий котик, вам ніколи не можна його перегодовувати, тому що він буде потім величезним, некрасивим, і за аристократичні його повадки можете взагалі забути, тому що то буде просто, знаєте, машина для поїдання їжі. Приходить і постійно хоче їсти. М'яукає тобі і хоче їсти. Величезний вже став, але хоче їсти. Ну, сподіваємося, вам сьогодні з нами сподобалося. Ви нас обов'язково побачите на наступний день, а поки що ми з вами прощаємося. Хай щастить!